Подорожі – тя герою. У Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова знову запрацював донорський пункт. Як кажуть лікарі, в кінці і без того складного року загострилися конфлікти на сході країни. І у медзакладі в рази побільшало поранених. Станом на 27 грудня у відділеннях реанімації перебувають кілька постраждалих. Тож кров донорів конче потрібна будь-яка, незалежно від групи та резус-фактору. На заклики здати кров люди відгукуються так само активно, як і два роки тому. Вже за годину до початку реєстрації була черга. 27 грудня до акції долучилися більше 300 дніпрян, а за весь час конфлікту на сході України мечниківці зібрали та перелили понад 2 тонни крові. І ми сподіваємося, що це останнє, кожен раз сподіваємося, що це останнє збори крові для наших ранених. Всі ми хочемо міра. Я уже как бы второй раз даю кровь, понимаю, как это важно именно вовремя сдать, ну, и реально это может кому-то помочь. У меня все прошло прекрасно, я себя хорошо чувствовала, я как бы даже чувствовала, так что ты вот кому-то помог, но очень классно. Я уже, будучи сотрудником сначала милиции, ныне полиции, уже хожу сдавать кровь 11 лет. Это то самое малое, чем я могу помочь людям, бойцам нашим, нашей армии. Сейчас очень необходимо раненым бойцам, это наша кровь, поэтому важно.